злякався. Ага. Де ти був? Тобі погано? Куди? Мама каже, що як з'їси багато риби, треба полежати. Куди? Мені треба щось тобі... Пам'ятаєш історію, що ти розповів? Так. Я теж розповім щось. Справді? Про що саме? Ну, про людину і ведмедя. Та взагалі це про монстра. Монстра, який зробив щось таке. Тим, кого люблю, що несу я і хоча я так молю, сліз не зникає сіль. Я б усе зробив, на що є сили, на все би за це пішов, але вірний шлях я так і не знайшов. Коля, я зробив дещо жахливе. Братику, я завинив. Я не хочу про це чути. Ти так любив, без зайвих слів, я ж так завинив. Мама не повернеться. За все те зле, що я ховав, хоча мене вина. Ні. І спитати, де, ні, коли піде. Кода! Жаль моя страшна. Якби був який-небудь спосіб, я б віддав усе. Якби...